Друзі, всім привіт! Ви знаєте, наше життя наче починає налагоджуватися. Ми тільки що сходили, подивилися кімнату. Я потім вам все розповім, тому що сьогодні ввечері, а можливо завтра зранку, ми вже заїдемо в ту кімнату. Ми з Алісою вирішили, що так як йдемо на перегляд цієї кімнати, то треба тоді після піти на море. І тут мішка, посмотрите, тут мішка є. Аліся тут таке побачила, зараз вам покажу. Ану, зачекай, зараз ми ось так перегорнемо камеру. Бачите, там панда, зараз буду Алісю фотографувати. Аліса, йди. А, зараз вони сфотографуються. Аліса хоче кинути монетки йому в баночку. Все, Аліса, йди. Доня, йди, кидай гроші. Аліса, ти чого, ти соромишся? Моя ти дівчинка. Мотор у нього? Ні, ну надувне ще. А, ну напевно, щоб він тримав форму. Бачиш, який він кругленький? Це як ти після Макдональдса. От як ви думаєте, куди ми йдемо? Макдональдс. Аліса, сьогодні буде якесь дуже маленьке меню. Якийсь бургер і підемо на пляж, будемо купатися. О, що це за психічне порушення? Бачите, скільки багато людей. Сьогодні субота. Ну, привіт. Іграшки, які зараз в Макдональдс. З Роблокс? Так. Зайчик, але що попадеться? Це буде сюрприз. Это походу на алмазы, QR-код. Серьезно? Походу. А ну покажи. Помаранчевую мы бачим, а біла це що? Овца. Сьогодні такий вітер. І холодний вітер. Я не знаю, яка вода. Як ти, Аліса, будеш купатися? Я не знаю. Я не буду купатися. А ти? Аліса знайшла собі там подружок іспанських, з ними купається. Взагалі вона дуже переживала, тому що каже, чому так мало дітей? Ой, яка красуня попала в кадр. Але переживала, що немає дітей, але знайшла їх все ж таки. Дійсно, із-за того, що такі хвилі, на початку пляжу там навіть прапори такі червоні, що не можна там купатися. Тут хлопці щось будуть, напевно, на воду спускати, чекати, чи що вони будуть робити, не зрозуміло. Поки що їх наміри їх не зрозуміли. Вже неділя, ми приїхали в кімнату, пішли з Алісою гуляти, зайшли в музей. Ось цей фігур. Я цю фігуру не бачила в минулому році. 23-го року. Дивіться, які вони гарні. 2020-21. Це такі фігури спалювали минулі роки. Так, потім покажу вам, як виглядає кімната. Поки що йдемо за Алісою гуляти. Донечко, який в тебе настрій? Тобі кімната сподобалась? Так? Кімната невеличка, але в центрі міста, що нам дуже подобається. Я тут була в минулому році, показувала відео. Вже не актуальне відео. Ось тут найсмішніше. Взагалі фігури зроблені так, вони висміюють владу або якісь ситуації життєві. Тому є такі прикольні. У Алісі питання, що це тут таке? І
Диви, який він налакірований. Ух, я таке боюся. Він як в душу дивиться. Наче. Хіт взагалі. Завжди відео починалося з цих фігур. Їх чіпати не можна. Цю також я минулого разу не помічала. Гарна. Годинник йде правильно. Тут фото, як взагалі проходить це свято. Є опис. Збирається купа людей. Так спалюють. Фігури поливають потім людей. Тобі подобається огірець? Так? В цій кімнаті, не знаю, повітря, напевно. Подивись, як гарно. І не знаю, може тут колись були костюми, наче показували. Тому що тут показана тканина, з якої роблять костюми. Колись були тут з гідом, вона розповідала. Але були ще костюми представлені, зараз немає. А, що тут, дивіться. Показую швиденько нашу кімнату. Аліса. Ще речі не всі розібрані. Тут квіти. І бачите, їм немає тут місця. Напевно, прийдеться на балконі десь залишити. Так, двері. Ліжко вам нічого не нагадує? Ми вже на такому жили. Ну, це наче більше. А, до речі, Аліса вчора купалася в морі, і ми зробили висновок, що це від водорослів. Тут і на ногах в неї таке є. Так, тут є такий ночничок. Як у нас тут іде? Так, і шафа. Ще поки що все в процесі. Олія дуже потрібна тут. Таке є, де повісити. Ну, не хочу відкривати. Коротше, шафа ось така. Єдине, що не дуже, це куди виходить вікно. Ось бачите, якось так. Так, оце наше вікно. Аліса тут лежить. І де можна попрати речі? Газова колонка. Балкончик. Тут можна їсти. Ну, зазвичай кажуть, що всі їдять у себе по кімнатах. Вже завтра розповім вам всі подробиці, чому ми винаймаємо цю кімнату, де взагалі я її знайшла. Але то буде завтра вже, тому що необхідно зараз розбирати речі і таке. Всім я вам бажаю гарного вечора, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.